бюджет був поданий вчасно, і бюджет надходить зараз в бюджетний комітет. І, власне, вже бюджетний комітет, як орган Верховної Ради, який, власне, і має головну відповідальність вивчення і внесення пропозицій до бюджету, він і буде пропонувати депутатам, як далі Верховній Раді діяти. Тому процес відбувається згідно регламенту, згідно закону, і ми чекаємо рекомендації бюджетного комітету. В середу ми маємо розглядати його на сесії Верховної Ради, пропозиції і доповіді, і там вже відбудеться перша публічна дискусія з приводу внесеного бюджету. Ключові питання – це традиційні для Народного фронту, це є сектор безпеки і оборони, як пріоритетне ключове питання, і, власне, по цьому питанню були головні вимоги. Звичайно, оскільки є міністр Народного фронту від освіти, буде також питання і по освіті, і була позитивно сприйнята новина про підвищення фінансування цієї галузі, і, звичайно, по боротьбі з злочинністю, по підняттю заробітних плат для слідчих. Це, власне, це питання, яке було серед вимог Народного фронту. В цілому в дискусії багато з ініціатив уряду, які відображені в бюджеті, депутатами Народного фронту були підтримані.